Більше 30 років пані Антоніна мешкає по вулиці Степана Бандери. Пішохідний перехід біля свого будинку жінка називає вкрай аварійним. Роками бачить, як тут стаються ДТП, а днями і сама втрапила під колеса автівки. Тут без кінця на цьому місці збивають людей. Тут заручники аварії як люди, так і водії, так і люди. Тому що знаків практично не видно. Розмітки нема. Вулиця дуже перегружена транспортом. Машини не зупиняються. Стоїш, вони не бачать, що ти там стоїш чи не стоїш. Лише за тиждень тут трапилися вже дві аварії. Рівняно з прилеглих будинків вимагають встановити тут світлофор. Втім, невідомо, коли ж саме його встановлять. Не просто буде, уже готовий проєкт, була засідала комісія, в комісію входить ДАІ, не так, як планує дехто там собі, так, як він хоче, так не буде, буде так, як вимагає закон. Проєкт вже на виході. Якщо хтось думає, що так сказав, а воно завтра буде, часом проєкти по року готуються, бо ним декілька разів повертаються. Таких аварійних ділянок на дорогах Рівного чимало, каже громадський активіст Олександр Безощук. Вирішити проблему можна, потрібно лише належні розмітка та освітлення. Краще би Рівному владі розробити цілий комплекс, якусь карту дорожню, тому що в нас нічого не впорядковується. У нас спочатку роблять дорогу, потім думають, можливо, там тротуар зробити, розширити, а можливо, потім зробити велосипедні доріжки. О, а тут ще би освітлення було. Якщо буде дорожня карта розроблена, чітко з залученням інженерів, активних громадян, то я думаю, що все б налагодилося, все було б чітко в місті зроблено. Та окрім цього, ще й варто не нехтувати правилами дорожнього руху, кажуть поліції. Адже чимало ДТП стаються й тому. Справа в тім, що навіть тоді, коли погано видно дорожню розмітку нанесену, то всі пішохідні переходи позначені знаками. І знаки мають переважаючий вплив, мають більш значимі, ніж розмітка. Тому учасники дорожнього руху і водії, і пішоходи повинні керуватися ще й цим. Подекуди пішоходи і самі наражають себе на небезпеку, ризикуючи власним здоров'ям та життям, аби просто скоротити шлях, перебігають дорогу в недозволених місцях. Вулиця Київська, поблизу автовокзалу, вулиця Соборна, поблизу ринку, саме біля пам'ятника Мар'їни Савицької, також вулиця Соборна, район Ювілейного. Люди реагують по-різному. Деякі пішоходи дякують про те, що ми їх попереджаємо, переживаємо за їхнє здоров'я. А інші, деякі злісно реагують, так як вони завжди в них є відповідь на те, що вони або поспішають, або автомобіля на даний час немає, вони швидко перебіжать дорогу. Щоправда, швидко та безпечно перебігти вдається не всім. Подекуди в намаганні швидше потрапити на інший кінець вулиці потрапляють до лікарні з травмами. Трапляються і летальні випадки. Та навіть такі прикрі випадки жителів міста здебільшого нічого не вчать. Ба більше, їх не лякають ні патрульна машина, яка знаходиться поруч, ні знімальна група першого місцевого. Туди далеко, а по інерції, от бежиш, да й все. Але ж ви наражаєте себе на небезпеку? Я знаю, але ж, ну, хай би зробили, то не я тільки, всі так роблять. І повинні тут, я вважаю, що можна зробити тут переход. Якщо переходи часто так, ну чого тут не зробити? Тут іменно таке місце, що люди біжать, бо магазини два там. Оце вулиця і повинна бути звідси переход оборудований. От я зайду в аптеку, куди я? Звісно, сюди піду, щоб знайти мені аж туди півкілометра, чи туди півкілометра. І хоча розробка безпечних пішохідних переходів надзвичайно важлива, і профільним чиновникам вже б давно варто було про це поміскувати і робити, та й водіям з пішоходами не зле було поміркувати про свою поведінку на шляхах, бо ж поспішаючи на дорозі, можна пошвидше потрапити не до пункту призначення, а на той світ. Анастасія Кучеренко, спеціально для програми «Детальний новини огляд».